казав випустити пар, а не випустити, по-простому це поводили козу. Туди пішли, вклонилися, підуть до адміністрації, підуть свисну чеку дати, і все. Знаєш? Красиво, ну все за бабки. Та ні, це все конкретно. Це ж навіть не йдемо для того, щоб піти. Просто по 100 гривень не продадуть. Стоять, раз стоять, ніхто не розходить, то значить вже за бабки. Там уже цели нет. А ты сказал, а какая цель? Я не бакса до корыта. И снова грабить. Ты знаешь, резина даже не езжена. Зробили для того, чтобы тут показать. А ты только не сидишь. Сажа, они что покрасили? Вона просто сажи зроблена. Что-то резина. Холодные, холодные. Хорошо, что еще не холодно. И плакатики только напечатанные, свежие. Как шины у этих украсов. Украсы, однако, привезли на этом. На сверху, на вагонах. Тут загрузили, приехали сюда и назад завезут. Доброго дня. Можете розповісти, чому ви зібрали сьогодні на акцію? Можемо, але не бажаємо. А? Чому ви ж на передовій? Так, я на передовій, але я не дуже люблю. Доброго дня. Можете розповісти, чого ви сьогодні зібралися? Сьогодні річниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І ну, бачите, що відбувається. Я вже давно патріот. А скільки років в «Свободі» сьогодні? Ой, я не пам'ятаю. 70, скільки? 75 років в «Свободі». А, в «Свободі»? Ні, по старим вже більше 115 років. Ну, мітинги проводяться вже більше 75. А це у вас яблучко? Це той. Будь ласка, не смійте мене, я перекую, я взяв собі карман. То це по-українськи, відмітити та й закинуться трошки яблучком чи як. Що яблучко? Доброго дня. Можете розповісти, а чого у вас зразу два прапори? А два прапори, друг пішов віддихнути чи десь відійшов, а держу його прапор. Ну, свято це добре, а мета яка? Ну, ви прийдете сьогодні, що будете робити? А де я буду робити це? Ні, ну може ви підете ходою якоюсь? Ідемо ходою обов'язково. Необхідно показати, що українська нація сильна. Кому? Владі нашій показати, що нехай рахується з українцями. А які у вас вимоги до влади? Які? Влада має бути українською, а не чужинською. У нас зараз більше половина влади в нас не українська, а чужинська. А ми маємо мати свою українську владу, тому у нас буде тоді заможне життя. По яких критеріях визначається українська влада, а не там жидівська чи московська, чи я не знаю, яку ви там, які критерії у вас? По національному принципу, якщо людина українець, то вона, якщо вона патріот України, то вона українська людина. Ну, а єврей може бути патріотом України? Може. Значить, Яценюк може бути патріотом? Значить, не по національному признаку? Може бути. Значить, не по національному признаку? Ну, добре, які у вас вимоги конкретні до цієї влади? Піти чи залишитись? Цієї влади конкретно піти, тому що вона не здібна що-небудь зробити для народу нас. А що ви для цього готові зробити, щоб вона пішла? Ви сьогодні походите кругами і розійдетесь? Нічого подібного, боротьба триває. Зрозуміло. Доброго дня. Ви можете розказати, яка у вас сьогодні мета акції? Моя мета акції – забезпечити правопорядок. А ви міліціонер? Ні. А як же ви можете забезпечити правопорядок? Просто видивляюся провокаторів. А, і б'єте? Ні. А що? Моя функція, якщо я його знайду, придрасти до міліціонера. Або до нацгвардійця. А що, провокатор – це злочинець? Провокатор? Чи ви так по-старому, по-майданівськи
Подождіть, а що ви маєте проти Майдану? Що значить я про? Я сам майданівець. Я знаю, як ми на Майдані розбиралися з провокаторами. Ходив по підвалам, дивився. Ну, ми ходимо навколо колони і дивимося. Ну, вже по підвалам не будете сажати, бо я теж провокатор такий. Так? Якщо будете, то я втечу. То вже тікайте. Зрозуміло. Формується у нас тиранічна влада.